Бачите, добренькі. Списочок перевіряти, тому приходиться частинка, поки їх всіх погортати. Це зрозуміло, так? Значить, це весь клас, ліворуч. Праворуч у нас предмети. Математика українська теж доступна для другого класу. Значить, щоб обрати, що я хочу подивитися, звичайно, що я вибираю або математику, або українську. Давайте математику. Це висвітилася кнопочка частинки. Значить, тут у мене тепер показані частинки, якими я користуюся. Ну, на даний момент я користуюся уже частинкою номер 5, але хочу показати, бо спеціально там залишала. Ні, давайте вернуся. Предмети. Хочу вернутися, бо показую спочатку не додаткові завдання, а взагалі. Вернусь на українську мову. Ми зараз їдемо на мопедику із цим нашим ведмежатком. І останню тему перед моїм відрядженням я виконувала велика буква в іменах у батько і прізвищах людей. Ну, все прописується, видно, що воно. Я її натискаю. От. І тут мені допомагає, що тут теж, бачите, перескакує крапочка, вона показує, що я вже зайшла в самі завдання. Предмети, частини, теми, завдання. Кружечі крутиться оновлення. Воно ж тому, що йдеш воно не на цьому комп'ютері, не на моєму комп'ютері, а у розумники в хмарі. І тут я бачу по цій темі повну статистику роботи моїх учнів. От Антонов виконав 0 завдань. Ну, дитина була якраз у від'їзді в цей день. Міра виконала 12 завдань. Із них 11 вона виконала без помилок. 0 завдань, жодного завдання вона не зробила з одною помилочкою. Зате одне завдання вона зробила з двома помилками і більше. Зрозуміло. І так всі-всі учні я переглядаю, ось так переглядаю, хто скільки завдань зробив. От. І знаючи тему, ну ви ж до уроку готуєтеся, ви бачите, знаєте тему, бачите скільки завдань. В цьому завданні якраз було 3 книжечки і 12 завдань яєчок, які треба було практично зробити. То мені дало ж цю можливість вже і оцінити роботу учнів на уроці. Запросто.